Першокласники Борис і Давид дуже люблять свою школу. Хлопчики із задоволенням розповідають про уроки, заняття з пластики, айкідо. Учбово-виховний комплекс «Соколятко» для них як дім. Тут гарні умови і для навчання, і для розвитку талантів, і для відпочинку. Адже знаходиться «Соколятко» неподалік від лісопарку. Діти дихають чистим повітрям, а з вікон бачать мальовничі краєвиди. Батьки учнів хочуть, щоб навчально-виховний комплекс і надалі був доступний усім, хто хоче тут вчитися. Ми хочемо, щоб це учреждення залишилось державним, а не частним. Я дуже рад, що мій внук отримує образування начальне в цьому школьному учрежденні, тому як рівень педагогів по результату його отриманих знань мене вполне удовлетворяє. У них прекрасний учитель, який учить їх творчеству. От результати їх творчества, один із результатів. Кожну неділю з'являються подобні роботи, які ми забираємо додому і хранимо їх, як пам'ять о детстве нашего мальчика. Мы долго выбирали школу, разные это были школы, как частные, так и государственные. Вот. Но остановились на этой школе. Замечательная территория, замечательный режим, распорядок дня, коллектив, который нас окружает. Дети с удовольствием ходят в школу, они бегут, они любят своих учителей, они любят свою школу. Это, они здесь находятся даже больше, чем дома. Они приезжают сюда в 8:30 и до 6 вечера они здесь. Они плавают в бассейне, они гуляют, они ездят на экскурсии, они занимаются. Это второй дом. У меня двое деток учатся в этой школе, сын и дочь. Я очень довольна этой школой по нескольким причинам. Во-первых, педагогический состав с богатым опытом. Очень внимательно относятся к деткам. После того, как мы попали сюда, я поняла, что на самом деле у меня замечательный ребенок. У него отличные отношения с друзьями. Он хорошо учится по той причине, что учитель имел желание наладить контакт с этим ребенком. То же самое в первом классе. Учителя основные и продленочники уделяют очень много времени своим деткам. Они сами делают домашние задания, у них прекрасные условия. В первом классе детки спят, у них есть спальни. Вот, они гуляют здесь на свежем воздухе, у них есть бассейн, куда дети с удовольствием ходят. Этим далеко не каждая школа может похвастаться в нашем городе. Поэтому все условия созданы именно для детей начальной школы. Я считаю, что закрыть такую школу и отдать в частные руки на усмотрение каких-то частных лиц, это было бы по меньшей мере неправильно. Учителі і керівництво з батьками погоджуються. Кажуть, роблять усе для того, щоб їх учні гідно представляли місто на різноманітних олімпіадах і конкурсах. У нас тесний колектив, можна сказати, сімейний, тому що батьки знаходяться в постійному контакті. В кожному класі є воспитатель групи продленого дня, в кожному класі є учитель, непосредственно учителі-предметники. Стараємося, у нас є видаючіся випускники, в принципі, як і везде, є і гордість району, є і випускники, які достигли вершин в предметних олімпіадах, спортивні досягнення мають. От один третьокласник у нас в цьому році бежал марафон, преодолел дистанцию не свой возрастной разряд, а на порядок выше. Поэтому, наверное, у нас будущее какие-то звезды и спортивные. Не повинно таке велике, красиве місце піти десь до частних рук. Всі діти нашого міста повинні мати можливість і батьки віддати свою дитину, щоб вона здесь виховувалась, а ще така здесь курортна зона, де можна виховувати, ще оздоровлювати дітей. Ми це написали і в наших зверненнях до городського голови, до губернатора, до депутата Верховної Ради України. У навчально-виховному комплексі «Соколятко» є й дитячий садок, і початкова школа. Кожна дитина тут знаходить для себе не тільки улюблений предмет, але й улюблене заняття. Мне больше всего нравится плавание и танцы. Много занятий интересных очень. Мы занимаемся рукоделием, танцуем, репетируем. Здесь очень интересные уроки, и мне нравится математика, там природа, основа здоровья. Вот. Мне еще нравятся труды. Там к нам приезжает из авиазавода клуб приезжает и нам рассказывают всякие вещи. И еще мы там делаем
всякі машинки. Соколятко має перейти до комунальної власності міста, переконані батьки та учителі. Учбово-навчальний комплекс має усе для того, щоб стати одним із найкращих освітніх закладів Харкова.